Я вот тут возле печки спала, спала. Пеньки туди поставила, ще штук. І доски, і ще фанера. Тому що кровать не вміщалася. Околиця Святогірська. На паркані із дірками від снарядів напис «Люди». Односельчани збираються біля бусу, аби отримати хліб від волонтерів. Серед них – Людмила. Торік жінка пережила окупацію. Розказує, як зі сльозами на очах зустрічала українських військових. Заворачують, йдуть прямо на мене, напроти мене. Я так хані підходить, я говорю, ребята, а ви хто? Я не знала, я що спросити. Я говорю, а ви хто? Ну, Україна. Слава Україні. Я стояла, плакала. На душі так спокійно стало. Знаєш, ну як? Як дома в себе. Селище Сахалін, як його називають місцеві, поряд зі Святогірськом, що на Донеччині. Місцева мешканка Людмила показує свої подвір'я поруч зі згарищем. Після прильоту російських ракет будинок сусідів загорівся. 6 снарядів упали по периметру ділянки. Пенсіонерка гасила пожежу самотужки, аби полум'я не перекинулось на її обійстя. Після такого шоку не могла піднятись на ноги, бо це була вже далеко не перша стресова ситуація з початку війни. Близко все ж построено. Перекинеться на мой шифер и пошло дальше. Загорелась ель, перекинулась сюда. Там тоже снаряд был, потому что кирпичи все. А этот огонь перекинулся на ту усадьбу. Вот это горело три усадьбы вокруг. Да, три усадьбы. Начал гореть вот эта вот крыша на сарае. Начала гореть эта крыша. Начали мы тушить. А внутри там у меня эти дрова лежали. И вот я по этим дровам залезла, потом упала. Потом опять туда, кричу, воду давайте. Мавушка, слазь, ты ничего не поможешь, давайте воду и все. Воду давайте, уже начала крыша гореть. Ну, начали таскать мне воду, детвора, все, затушили. Жінка на своїй ділянці має пасіку та апі-будиночок. Там часто ночує, і саме там знаходить спокій від пережитого та частих вибухів, які досі чутно, бо війна поряд. Це домик давно у мене вже, давно. Зять меня еще построил давным-давно, он сам плотник. Да, очень хорошо там, бесподобно. Вот это вот их жужжание, конечно. Успокаивает. Очень, да. Я беру салат. Місто Святогірськ. Перед будівлею черга з людей та навіть тварин. Саме тут місцеві мешканці отримують безплатні харчові набори. Це допомога компанії World Central Kitchen. Організація тут надає постраждалим від війни українцям їжу, макарони, крупи, м'ясо, салати та фрукти. Для маломобільних людей їжу розвозять по околицях міста. Таку допомогу почали надавати у жовтні минулого року. Ми приїхали, у місті не було ні світла, ні опалення, ні води. Нічого, нічого. Люди готували собі їсти на вогнищах біля пеньків. Зараз у місті вже є світло відновлене, але немає водопостачання і немає каналізації. Звісно, немає газу. У нас його, в принципі, не було. В деяких частинках міста було, але загалом так. Опалення теж немає взимку. Люди, ті, що живуть в багатоповерхівках, я не знаю, як вони будуть. День ми видаємо зараз десь приблизно 950-1000 порцій для населення. Ми видаємо безпосередньо у центрі видачі їжі, де люди можуть прийти, отримати, присісти, поїсти або взяти з собою додому. Видаємо тут і розвозимо по місту. У нас ще 4 точки видачі міста. Це для тих, хто не може дійти до центру або живуть на віддалених точках. Це ті, хто знають Святогірськ, знають, що у нас є Сахалін. Ще Богородичне. На даний день у нас 35 людей зареєстровано в Богородичному, і ми їм відвозимо. Кожного дня так ми без вихідних, без перерива, ми працюємо, годуємо. Зараз знаходимось в українському місті Святогірську, яке хотіли загарбати росіяна, не вийшло, тому що правда на нашому боці. Так от, по цивільних гатили, це просто жах.
Світлана, жителька Святогірська, у своїй квартирі знаходиться у масці. І це не постковідний синдром. В її будинку дах пошкоджений ракетою, тож дощова вода затікає прямо на стелю квартири. Стіни у грибку, на підлозі ганчірки – це те, що залишилось від речей. На кухні табуни пацюків накидаються на їжу Світлани. Жінка чекає допомоги від держави, але коли залатають дах, питання залишається відкритим. При вздрогах, особенно вот со стороны Изюма, стреляли. Получается, вот вы видите, даже тут на стыках вода настолько лилась, что я вот тут вот стояла, я в октябре была дней 10. Я думала, что я сама не высохну. Постоянно дожди, все это лилось, все. Тут у меня была большая, я же уже на пенсии, как, знаете, как обычно. Уже ж все, я работала, думаю, ну купить, приготовить, сделать ремонтик какой-то, все. Ну все сделала, кровать шикарная была, я же вчера буквально вынесли. Вот, а там одеяло, пуховое сверху одеяло, подушки, потому что у меня по 8 подушек, я как астма, я сплю практически сидя. Вот. И все, все это все пропало, вот выносили, вы знаете, мокрое, все в целлофане, чтобы вынести на улицу на мусор, все. Ворота до Святогірська, село Богородичне, розташоване в Національному природньому парку «Святі Гори». Понівечена церква, знищені будинки, наче декорація до фільму жахів. Протягом весни, літа та частково осені тут були одні з найзапекліших боїв. В селі під час окупації мешкало двоє жителів. Як мені розказали тутешні, село близько 14 разів переходило від української до російської армії. Крачучка, столик, підвіска. Духовка, плитка кафелем зеленим отаким обложена, оце таким от. От там були різні духовки вже сажу просили. Серед цегли та металолому – тендітна жінка, Любов. У неї вщент згоріло все, що було нажито. Під час обстрілів ховалась у місцевій церкві, яка, до речі, теж постраждала від російських ракет. Пенсіонерка втратила житло, речі, але тільки не віру у перемогу. Я ж у кухні. Перейшла з хати, щоб мені в погріб вискакувати. Я отут возле печки спала, спала. Пеньки туди поставила, ще штук. І доски, і ще фанера. Тому що кровать не вміщалася. Столик маленький, там окошко було маленьке. Два кресла, той шкафчик стояв. Наразі жінка живе у підвалі. Волонтери обладнали тамбур, там тепер кухня. Також встановили генератор. Жити можна, але важко. Скоро зима – це справжнє випробування, особливо для літньої людини. У підвалі ліплю його, поліпіла, побіліла. І що там? Там у мене кошечка і кошенятка. І там со мною. Там є у мене буржуйка, мені дали буржуєчку, я її теж там... Ну, то ліплю, то підпілю, то там закривачка в мене, що змогла, що город я копала, садила, то теж туди все в погріб, готуюсь. Пані Любов для себе та для сусідів вирощує городину. Кукурудза, бульба, томати, часник та баштани. Без поливу все росте погано, але це не зупиняє жінку, так вона відволікається від поганих думок. Морковка у мене, от. Чеснок хоч який, він там був, тому що не викапувалося, воно кущами поросло. Ну я його все зібрала, навіть щоб займатися чимось, двигатися, навіть маленький. Все треба його роздати людям, віддати його треба, все. Тому що, ну скільки, допустим, треба людині. Картошку я посадила, іскопала, все. Помідори, огурці. Буряк, кабачки і тут, і там. Ну, що, кукуруза. Кукуруза для внуків садила я отут маленькою. І таку посадила. Хоч і познавати, але старалася. Вродіть, не вродіть, думаю, все одно треба двигатися. Що-то треба робити. Як буде перемога, мир, і мені кажеться, люди будуть. Я жду. І своїх жду.
Святогірськ – колись затишне курортне місто Донеччини, куди до повномасштабного вторгнення Росії на відпочинок з'їжджалися туристи з усієї України. Саме тут діяли сучасні бази відпочинку, санаторії та інші оздоровчо-розважальні заклади. І не дивно, що цей регіон називали Донецькою Швейцарією. Наразі тут чутно дихання війни. За десяток кілометрів – фронт. В самому ж місті бачимо понівечені будинки, готелі, парки та ресторани. Росія тут рятувала українців від цивілізації. Три кабіни з гарячою та холодною водою, санітарний модуль для купання. Працює з квітня цього року. Підприємець з Краматорська розробив документацію проєкту на кшталт споруд для військових. Закордонні донори також допомогли в облаштуванні. Тут є жіночі та чоловічі дні, можна прийняти душ та попрати речі. Пані Марина тут за головну, нам показує, що є на базі споруди. Баки для води, то на 200, дві стиральні машини, три душові кабіни у нас. Есть уборная для посетителей. С апреля месяца мы начали работать. Фен у нас есть для общего пользования. Порошок у нас свой, люди могут приходить пользоваться. А кто взагалі приходит? От яка когорта это? Местные жители. В основном это те, кто живет в пятиэтажных домах, многоэтажках. С водой же проблемы у них там. Да. Воду нам привозят с Водомира, им костя у нас стоят. Вода у нас постійно є, а топимо дровами. Місто Святогірськ на Донеччині перебувало під російською окупацією 3 місяці. У вересні минулого року його звільнили українські військові. До повномасштабного вторгнення тут мешкало майже 5 тисяч людей, наразі близько 8 сотень. Посічені уламками снарядів будівлі, храми та залишки обгоріло військової техніки. Наслідки обстрілів та 3-місячної російської окупації міста влітку 22-го року лишаються і сьогодні, у вересні 23-го. А ще місто в мінах. Сапери обстежили лише основні асфальтовані дороги. Більшість території Святогірської громади остаточно не розмінована. Ми зайшли в місто Святогірськ 12 вересня 2022 року. Це перші кроки після того, як місто було звільнено від російського окупанта. Саме головне було налаштувати роботу координаційних центрів і гуманітарних штабів. Це тому, що була перша потреба для людей, які фактично знаходились приблизно 4 місяці без їжі, без логістики, гуманітарної допомоги. І перше, що ми зробили координаційний центр, який зараз працює. Людей ми брали туди, і для тих, які були в окупації, на них ми робили головний такий напрямок, тому що для нас це було важливо, щоб люди відчували довіру. У нас працює стаціонарне відділення Нової пошти, Укрпочти, Ощадбанку, у нас відкрилася заправна станція, у нас працюють перукарні, у нас повернулося 22 підприємці, які наразі ведуть свою підприємську діяльність, у нас працює і фастфуди, і вже готелі, і в принципі ми потрошку-потрошку повертаємось фактично при тій лінії фронту, яка наразі є, ми повертаємось приблизно до нормального життя. Приклад опору Святогірська є надзвичайним. Українці вкотре доказали, що кожне захоплене місто або селище повернеться додому. Вже зовсім скоро тут облаштують пункти обігріву. Понад 500 домогосподарств готуються до зими. Виживають, оговтуються після окупації та чекають перемогу. Все лучше и лучше становится, лучше и лучше становится. Открываются магазинчики, у нас открылась прачечная. Вот она здесь, ну уже сколько, полгода. Есть где искупаться, душ сделали, поставили домик модульный. Ну, в общем, все хорошо.